У туристичній Поляниці місцеві жителі побачили у рідному населеному пункті нове будівництво. Хто будує, що будує і чи законно? Спитали як у будівельників, так і у представників фірми, що проводить роботи. Які відповіді отримали далі у сюжеті? Поляниця – село, що знаходиться у безпосередній близькості до туристичного комплексу «Буковель», а це ділянка поблизу центру. На ній близько тижня тому місцеві жителі помітили незрозумілі роботи. Обурена громада стала вимагати у працівників документи на будівництво. Ті натомість швидко розібрали зведене і зникли. На цих сваях стояли бруси і почалося будівництво. Десь буквально за ніч воно було розібрано. То зрозуміло, що тут це, напевно, використовується в незаконних цілях. Все законно, дозволи є, переконує представник київської фірми, яка взяла в оренду 17 гектарів поляницької землі. Каже, тут будуть альтанки. Це постійний лісокористувач, відповідно державне підприємство Верхтянське лісове господарство, обласна державна адміністрація, яка відповідно видає розпорядження, і Державне агентство лісових ресурсів. Відповідні погодження було отримано, документи відповідні також є. Однак місцеві жителі переконані, фірма будує тут зовсім не альтанки, а повноцінні відпочинкові будиночки. Скаржаться, що без жодного дозволу виконавці робіт врізалися у водопровід неподалік, який самотужки збудували селяни, а ще спиляли молоді дерева. Зроблено капітальна свая, яка забита близько метра в глибину і облита цементом. Ще одне, перебиті труби, які йшли до наших громадян, які зробили собі водозбірник уверху, вони їх перерізали і собі підключили воду. Зроблені каналізації. Це по документах виходить як альтанка, яка має всі комунікації. Тобто це фактично житлове приміщення, це домік на сваях. Ось такий молодняк зараз вирубується на цих місцях, от вони. Вони їх просто поховали, от. Отак вони стоять, ніби вони ростуть. Оце все зрубано. У Поляниці обурені, адже добрий шмат землі практично в центрі села Ворохтянське лісове господарство без погодження громади передало у користування київській фірмі, тоді як місцевим – зась. Коли мені потрібно, тоді лісгосп не дозволяє ніколи нічого ні підписати, ні дати, ні в оренду, ні в що. А у мене є 9 дітей, і я живу для дітей, і для себе теж хочу пожити. Їм є, а мені нема. А чому нема? Ми ходили сюди випасати худобу, наші діти сюди ходили на природу, ходили, милувалися всім. І тут раз приходить якийсь дядько, який каже, що це надано державою комусь одному на 50 років, на 49, так? Ми не хочемо цього. З нами це не погоджували, нас не питали. Там візьмуть 30 гектарів, там візьмуть 20 гектарів. І років десь через 30, я думаю, що не тільки наші діти, онуки, вони навіть не зможуть сюди прийтися десь по якоїсь гриба чи по ягоду. Це взагалі вже приходить всі законні межі. Натомість у Ворохтянському лісовому господарстві зазначили, що вже найближчим часом планують здійснити на місці будівництва перевірку. Якщо орендар порушив умови, договір з ним розірвуть. Місцеві ж уже звернулися до органів влади та правоохоронців. Кажуть, поки ситуація не вирішиться, наглядатимуть за ділянкою самостійно. Будемо тут ночувати.